Добрий день, любі діти! Наступила чудова пора року, золота осінь. І всім так хочеться відправитись на відпочинок на природу. Послухайте, я вам загадаю загадку, і ми з вами кудись відправимось. Влітку зеленіє, а взимку чорніє. Що це? Так, це ліс. Ми з вами відправляємось на відпочинок до лісу. Як же треба одягнутись? Подивіться, будь ласка, на види одягу у дітей і скажіть, який одяг ви одягнете? Діти, йти до лісу треба тільки з дорослими, тому що це небезпечно. У лісі ви можете самі заблукати. Також у лісі можуть зустрітися вам дикі тварини. Пам'ятайте, у лісі багато отруйних грибів, які дуже небезпечні для людини, а також багато отруйних рослин. В лісі багато різних комах, комарів, кліщів, а також плазунів. Тому слід обов'язково одягатися. Якщо у лісі ви розпалюєте вогонь, то обов'язково його треба погасити, щоб не виникла пожежа. Діти, якщо ви побачили у лісі незнайомі предмети, ніколи не беріть їх до рук. Покажіть ці предмети дорослим і не підходьте близько, тому що можуть це бути вибухово небезпечні предмети. Дякую за увагу, будьте здорові!